Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. У студії працюють Влад Сокальський та Мирослава Мукович. Дякую. Сьогодні мова піде про талановиту, успішну, творчу, амбітну молодь Тернополя. Так, і саме в нас зараз в гостях Володимир Стус, блогер, мандрівник. Ну, і саме знаємо, що ти виготовляєш кулони. І їх ми можемо показати навіть. От виглядають дуже гарно, класно. От, таке би щось для своїх дівчат би замовив. Для мами, для бабусі. Напевно, на 8 березня ти легко... 14 лютого, 8 березня, було, так, клас. При тому, що дівчата самі собі купляли. А, ну, вони сильні і незалежні, вони все самостійно. І насправді це був цікавий період. Угу. Це ті самі квіти, просто вони будуть там пару років. Не в'янути. Так. Угу. Ось такі тюльпани, так? Тобто краще ось такі купити. Так. От. А нема там тюльпанів? Тюльпани, на жаль, висушити неможливо. Ага. Ну, от, не всі квіти можливо висушити, бо потрібно заливати, можна заляти смолу будь-що при умові, якщо там нема вологи. Бо смола з вологою не контактує. Тобто, якщо можеш квітку висушити, так, ти можеш її заляти. Угу. Тобто рози в мене дуже багато, штук 100 маленьких таких роз пішло. От. Окей, чесно. Історичний екскурс, звідки так, все почалося, чому почалося, що було тим спонукаючим фактором? Депресія. Депресія. Я звільнився з роботи, був без грошей, розійшовся з дівчиною, якою жив 7 років, а мав проблеми з здоров'ям, і просто так все співпало, і я такий собі сидів, думаю, так, чим зайнятися? Сублімувати якимось. Трошки, так, відволіктися, і я просто згадав, що я в 16-му році мав пару експериментів зі смолою, я собі зробив там пару кулонів, які роздав в сім'ї. І я таки згадав, о, є такий от матеріал, і я за літо трошки мандрував, і собі, я люблю квіти, я люблю їх висушувати. І часто вдома був величезний букет, який я потім спалив на фотосесії. А я таки подумав, о, можна назад вернутися. І так в жовтні я цим займаюся, і підглянув пару ідей в закордонних митців. І просто повторював за ними, повторював, і от зараз акцент на таких кулонах, хоча можна будь-що зі смоли робити. А от важко загалом їх робити, ці якщо кулони? Про процес. Якщо знаєш процес, то ні. Так, от, от, а звідки ти його знаєш взагалі? YouTube? Самоучка. А ні, от як працювати смолою, багато уроків, але ніхто не розкаже деталей. От, тобто, я знав, що є чорнила, які можна заляти в смолу. До речі, так, я тебе запитував, був перед нашим ефіром, і запитав, що це за наповнення. Алкогольні чорнила. Я перше, що є алкогольні чорнила. Вони справді пахнуть такі, так, ти так згадуєш. Такий, чик-чик-чик, треба, оп. Так, на екстрений випадок. А насправді, це просто один з сотні напрямків, які можна працювати зі смолою. Мені сподобається. Ти тільки в цьому працюєш, так? А насправді в мене різні асортимент до 20 кулони – це один напрямок. Просто є кулони з квітами, є з фарбами. У мене ще картини зараз дуже популярні. Різні для декору. Постійно... Картини я дарую. Це ти малюєш картини? Так, зі смоли. Море, нічого, космос, собі, абстракція. Круто. Нащо тобі ту роботу? Все вже є. До речі, так. Я вже... Я думаю, що Володимир вже прийшов до того висновку. Перша, так, що... Це перша, я за останні роки десь близько 9 різних захоплень займався, і це перша, яка, ну, можна сказати, повністю забезпечує. От і рекомендуються так саме люди, які добилися на Байкову успіху, щось пробуйте, та щось та й вистрілить. Так, так, так. Щось та й постійно треба буде пробувати, рано чи пізно ви себе знайдете. І, ну, там, звісно, багато нюансів в пошуках себе, але на даний момент мені це дуже подобається, тому що мені сподобалася ідея, що ти можеш захопити момент. Я до цього займався фотографією, і для мене момент, от, фотографія – це зловив момент на роки. І так само ця фарба. Ти її в унікальність в тому, що ти не можеш повторити той самий узор в іншому кулончику. І ти вже у цей момент захоплений він на роки. Тобто він такий буде, він не міняється, смола, вона твердіє, як камінь. От. І мені сподобалася ця ідея, і я просто підглянув ідею в закордонних американської дівчинки. Я не знаю, як вона це робить. Я просто повторював за її рухами, і аж 12-та спроба, в мене було 11 спроб, аж 12-та вийшла. Я тоді був дуже радий, і якраз, ну, просто це, на даний момент це десь 80% мого виробництва. Але я постійно щось експериментую, бо мені дуже цікаво, важливий розвиток, щоб був постійно рух.
в інстаграмі в тебе пише, що ти ще досі в пошуках себе. Я думаю, це я це забув зміни. А цей опис я придумав як 3 роки, як зареєструвався назад в інстаграмі. Досі його не міняю і думаю, що не буду міняти. Бо актуально. Скільки вартує так? Така прекрасна? Від 50 гривень до, якщо суто про ці кулони, до 250, від 50 до 250. Як часто їх купляють? В місяць в середньому 60 замовлень. 60 замовлень. Це не кулон, а замовлення я рахую упаковка. Тобто, пачечка. А в пачечці скільки? Оце, ну, так? До 2000 замовляли гривень. Ага, ні, маю на увазі, що це 4, так? 4 там. Може бути 5, залежить від розміру. Від розміру. Я недавно в Америку відправляв там таку нормальну партію. Нічого собі. Їм довше за довше, їм більше за доставку вийшло. Ні, чесно, я був здивований, що не так дорого. Тобто, скільки ти їм ціну загнув, що недорого доставка вийшла? Жінка купляла, українка купляла партію на 2000 гривень. Тобто десь там у Вашингтоні, по Білому дому, В Нью-Йорку. А доставка вийшла 400 гривень. Клас. Я такий трошки здивувався. І в Польщі є вже мої кулони, в Парижі і в Москві. Нічого собі. Слухай. А в Україні на які межі рушить? Найдальше це Донецьк, здається. Вся західна Україна. Там такі села пишуть інколи люди, я вивчаю Україну через нову книгу. Клас. А от що це за жінки, дівчата купляють? Якої вони вікової категорії? Так? І 13 років до 50, моя мама 55 років їх носить. І вона про тому, що вона любить такі велику біжутерію, і вона в мене замовляє сережки ще з них. Можна робити шар. І, тобто, великий спектр купців. Володимире, ось ти кажеш, дівчата, але зараз хлопці також люблять виглядати так екстравагантно? Я от хотів це запитати. Якісь прикраси для чоловіків виготовляєш? Швидше за все, напевно, що як подарунок дівчині купляємо. Хлопці, у мене є 2 папки в інстаграмі відгуків, там все дівчата, але хлопці, я знаю, купували собі менші шари, які світяться вночі. Вони такі, є фарба. Що вони роблять? Ну, просто для прикраси. Різні митці, різні художники люблять відрізнятися. І є просто фарба, яка вночі світиться. От, я з нею експериментую. Тобто, для хлопців більше, це, знаєте, меблі, годинники, картини. Оце можна робити з дерева багато, дуже цікаво. Оце вже їхній. Ну, це в подальшому я планую цьому розвиватися. До речі, фарба, яка світить, мене дуже зацікавила. Отак можна зекономити на електроенергії. Ага, я собі купив фарбу, яка світиться, і зараз в мене жодного світильника. Вона насправді дуже цікавий ефект. Цікаво. А скільки часу витрачаєш на виготовлення одного кулону? Від чого це варіюється? Сама смола, вона застигає добу. Тобто я працюю з кулончиком 20 хвилин, маю на добу залишити, потім я знову працюю. Тобто наклон іде 3 дні. Перший день це узор, другий день кріплення, третій день там вже упаковка, грубо кажучи. Але зараз я можу зробити партію. Тобто я не працюю з одним кулоном, я можу робити там 5, 10, 20 кулонів, і головне, щоб узори вийшли якісні. Але от ти деталі до цих кулонів закупляєш. Так. Якби я ще сам їх робив, то було б дуже дорого. От хочу запитати, так, ти закупляєш це. Суто ти робиш оці кульки? Кульки, так. Всередині. А скільки часу взагалі ти приділяєш цій справі? Чому я питаю? Тому що іноді ж не завжди у людини є бажання, так, натхнення. Де ти черпаєш це натхнення? Бо ж замовлення є, треба виготовляти, правильно? Так. Проблема в тому, тому що спочатку перші місяці тобі подобалося сам процес, і ти бачив, ух ти, в тебе виходить, ти ростеш, і у тебе щось, ти своїми руками створюєш красу, це дуже круто надихає. Потім почались замовлення. Перший місяць було 90 замовлень, я ледве встиг, але це були інші. До того я займався просто квітами. А проблема в тому, у ці вже місяці, коли ти вже маєш замовлення, і вже ніби і по фінансах все добре, коли ти забезпечив всі свої потреби, вже мотивації нема. І дуже важливо, щоб воно тебе або надихало, або ти мав внутрішню потребу постійно до розвитку. От в мене вся мотивація зараз, я хочу розвиватись далі в цьому напрямку, я постійно експериментую. Тобто, по часі воно небагато займає. Просто воно, якщо там щось не виходить, воно трохи тебе професійне вигорання іноді трапляється. Навіть гроші не рятують. Якщо це тебе не надихає, тебе гроші не будуть рятувати. Ми знаємо також, що ти, Володимире, ще й мандрівник, і я просто впевнений, що ось ця мандрівка, вона щось для тебе так дає. Так саме ось твоє хобі, це щось можливо взяти із мандрівки. Можливо, там квіти зриваєш так і складно.
Так, я дуже шкодую про моменти, що коли я почав цим займатися, я згадував моменти, коли я бачив гарні квіти десь, ну, і якщо це не заповідник, звісно, і я думаю, ой, жаль, що я тоді їх там не висушив. Але дуже складно за кордону привозити квіти, щоб ти їх не помняв. Якщо по Україні, Карпати, там, наші ліси, дуже класно, то можна щось знайти. А то потім будуть в Нідерландах знімати сюжет про тебе. Так, що це... всяке можна заляти. Чумпанове поле, все, його нема. Так, Володимир. Теж. Багато часто мені присилають квіти, щоб я комусь якісь важливі з весілля квіти, і щоб я їх заляв смолу на спогад. А мандри дуже важливі, це десь третина мого життя, от, по формуванню себе важливості. І мандри дуже класно формують мене. І насправді одне доповнює інше. Коли ти мандруєш, ти себе розвиваєш як творча людина. А стосовно блогерства? Яке місце в твоєму житті посідає блогерство? Ой, блогерство – це, чесно вам скажу, це топове джерело емоцій і депресії. Ти постійно Інстаграм, він як тебе і надихає, так тебе і знищує. І це десь... Тому моя мама сказала, зареєструйся на TikTok. Зразу на Фейсбук. Ой, так. І Інстаграм, він, якщо правильно його використовувати, він дуже круто тебе надихає, плюс ти знаходиш там однодумців, і ти можеш вчитись там. Але, на жаль, дуже важко відфільтровувати весь спектр інформації, що звідти йде. Контента. Так, і ти інколи підхоплюєш не те, що тобі потрібно, і впадаєш в апатію, депресію. Особливо обідно, якщо ти митець, який працює багато, і потім ти нічого не досягаєш, і це тебе заганяє в депресію. Угу. Тому потрібно все-таки використовувати в правильних цілях, так, а наші соціальні мережі. Я тобі дякую за те, що ти завітав у студію «Файного ранку». Хочу нагадати всім нашим глядачам, у нас в гостях Володимир Астус, блогер-мандрівник, також виготовляє ось такі класні прикраси, такі класні кулони. От, ну, мені сподобалося, нам з Мирославою сподобалося. Дякуємо тобі, бажаємо хорошого, вдалого дня.